доходить, who goes there? I'm bored, я знаю, що не бій, інакше потім на безпеці, baby, можливо, depends, залежить від, чи та машина працює, does car work, brave, хоробре, нарешті, quiet, видатна nature, природа, I prefer to end, перво, fuck the mountain, балатка, summer camp, tiger fight against somebody, but це просто коспіт, тому що любі, fight for, побитися за когось, have got mad, at footprint, відбиток на stage, сцена, does she understand, що вона розуміє, I'm my own car, бо власна машина, але це перед це, пройду знавати six, пан хребет, що вона розуміє, what does she understand, step with, прокол чимось, hit, дати попасти, step hill, крутий пай, вал долина.